Раді сьогодні бути на Херсонщині і маю честь привітати вас, подякувати за захист нашої держави, територіальної цілісності, суверенітету нашої Херсонщини і всієї України. Подякувати вам за це, подякувати всім вашим побратимам, які сьогодні з вами і яких, на жаль, немає в серці, в пам'яті, в історії нашій. І точно їх велика частка є в нашій майбутній перемозі. Хочу вам побажати бути такими самими міцними, здоровими або на ваших плечах. Саме найголовніше того, що прагне кожна людина від дитини до літніх людей, це наша перемога, перемога майбутнього заради майбутніх поколінь. Дякую вам за вашу героїчну сучасність, історія нашої держави. Всім близьким, рідним бажаю тільки здоров'я, а вам тримати стрій, бути такими міцними, як ви є. Ще раз дякую і дозвольте нагородити вас. Молодший сержант Козловський. Микола Іванович, вітаю вас. Служу українському народу. Дякую. Дмитро, вітаю вас, дякую за службу. Служу українському народу. Дякую. Да, капітан Турбін Іван. Дякую, Іване. Служу народу України. Дякую. Юрій Віталійович, дякую за службу. Служу народу України. Вітаю вас, дякую за службу. Служу народу України. Що такий сумний, що сталося? Нічого не робиться. Слава Богу. Дмитро, вітаю вас. Дякую вам. Служу народу України. Дуже народу України. Дякую вам за вашу героїчну сучасність історії. Дякую за службу. Служу українському народу. Віталій Іванович. Вітаю вас. Служу українському народу. Хочу все равно зустрілися. Вітаю, Сергій. Дякую. Служу українському народу. Все. Павлович, потім. Юрича, старшого солдата. Хлоп Володимирович. Дмитро, вітаю вас. Дмитро, вітаю вас, дякую за службу. Служу українському народу. Дякую. Із сталі, з розірваного ствола, деколи залізо не витримує, але ми витримуємо і витримуємо все. Тут символічно Крим і на часі скоро все. Ми будемо там, в нашому Криму. Прийміть, будь ласка, з великої поваги. Так, прийде час. Дякую, мені дуже приємно. Так. Це наш спільний час. Так, це наш спільний час. Нормально.